Епідситуація в області залишається гострою. Попри нетривалий період зниження захворюваності на коронавірус, кількість інфікованих в цілому висока. Чого чекати далі? Які передноворічні прогнози, розповіли в облдержадміністрації. В листопаді епідемічна ситуація в області була напруженою і стала випробуванням для медичної системи. Запорізька область стабільно перебувала в переліку регіонів, де щоденно реєструвалася найбільша кількість захворілих. У грудні, попри певні успіхи карантину вихідного дня протягом 3 тижнів, ситуація не ліпша. Хоча не відбулось обвалу захворюваності зі значним піковим навантаженням на систему охорони здоров'я. На жаль, ситуація суттєво не змінилася в кращу сторону, але з гарних новин те, що вона перестала так стрімко динамічно погіршуватись. Чиновник зазначив, що переважна більшість випадків хвороби проходить у легкій формі, що, на його думку, дозволяє лікуватися вдома під наглядом сімейного лікаря. Але оптимізм розбивається на планах уряду зробити локдаун з початку січня. Його введення практично неминуче, про це кажуть фахівці. Та карантин не завадить гулянню. У Запорізькій області під час новорічних заходів будуть працювати святкові містечка. З урахуванням протиепідемічних заходів, звичайно. Необхідно просто внести якісь корективи у алгоритм своєї поведінки. Тим більш ми напередодні великих казкових новорічних свят та різдвяних. Тому дуже прошу, рекомендую у всіх людей максимально утриматись від відвідування місць масового скупчення людей, провести час з родиною у затишному сімейному колі або полюбуватися природою. Цього року через захворювання на COVID-19 рекомендовано уникати великого скупчення людей та відмовитися від новорічних корпоративів. Святкування, радять чиновники, доречно провести у сімейному колі.